Мої вітання усім, хто у цій порі разом із нами. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні до нас в гості завітав підполковник Рисюк Андрій Миколаєвич, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу цивільно-військового співробітництва оперативного командування «Захід». Доброго дня. Доброго дня. Ми з вами будемо спілкуватися про досить важливу та актуальну тему для сьогодення на Закарпатті. Зовсім скоро, саме 19 вересня, розпочинаються навчальні збори військовозобов'язаних та резервістів. І це для Закарпаття дуже важливо, ну, і для України, зокрема, але вже поза кадром ми з вами поспілкувалися, що в Закарпатті є невеличка проблема із цим. Чи можете поділитися, яка саме? Я скажу, що немає проблеми. Є, мені здається, певне нерозуміння того всього, що відбувається. Перед усе, ми маємо розуміти, що ми живемо зараз. І майбутнє, насправді, це от ці секунди, які ми з вами говоримо. Навіть секунду назад це вже минуло. Так от, якщо ми хочемо мати майбутнє в нашій державі, ми маємо розуміти цілісність і значення нашої землі. Земля – це не цеглина, її не можна виготовити. Ми не можемо виготовити цеглину, прийти на планету Земля і сказати, додати ще пару цеглин і сказати, це є територія України. Ні, це абсурд. Але ми пам'ятаємо, що до 14-го року у нас було 24 республіки і Автономна Республіка Крим. Ми втратили землю. Мені тяжко сказати, коли повернуться до своїх домівок жителі Луганщини та Донеччини, коли вони відвідують поховання своїх батьків. Але точно знаю, що все можна виправити прямо тут і зараз. Тому я хочу зазначити, що саме завдяки свідомості кожної сім'ї в Закарпатті ми можемо провести належним чином ці навчальні збори. Я дякую вам, що ви надзвичайно вірно назвали цей захід навчальні збори. Я звертаюсь до всіх, що це не навчання, це навчання з бойової стрільбою, це навчальні збори. І суть цих навчальних зборів – здобути ті знання, які забезпечать вам, чоловіки та жінки, збереження вашого життя. Це ті знання, які ви ніколи не отримували в класах навчальних під час навчання, чи в, ну, в будь-яких навчальних закладах. Але це ті навчання, ті знання, які ви можете отримати на навчальних зборах. Чому? Тому що там будуть ті хлопці, які проходили строкову службу, ті хлопці, які добули бойовий досвід під час виконання бойових завдань. І це надзвичайно важливо, коли під час живого спілкування ти практично обміняєшся з досвідом з хлопцями, які бачили, як потрібно діяти. І тому ті знання, які будуть отримані на навчальних зборах, є запорука збереження життя, ну, як свого, так і колективу. Тому що нічого ми більше не цінуємо, як, ну, як я говорю, як військовий, як збереження життя та здоров'я військовослужбовця. Тому ці знання потрібні для того, щоб захищати свій край, свою домівку. Я звернувся на рахунок сімей, тому що важливо, коли чоловік приймає рішення, щоб його підтримувала дружина, сестра та мама. В нашому житті все відбувається завдяки наявності любові або її відсутності. Коли кожна сім'я, яка проживає на Закарпатті, буде любити свою домівку, свою вулицю, своє місто, тоді, я думаю, залучення на навчальні збори буде на максимальне. Як приклад, ми дуже пишаємося головою Берегівської районної державної адміністрації, Хуської районної державної адміністрації, Хуської районної державної ради, тому що ці посадовці своїм власним прикладом показують приклад для інших місцевих мешканців. Також хочу подякувати пані Вікторії з радіо, яке дислокується в Хусті, яка прийняла рішення також приймати участь в цих зборах, як жінка. Чому? Тому що в неї є дитина, і для неї важливо, щоб її дитина була захищена. Отже, шановні закарпатці, я звертаюся до кожного з вас з розумінням того, що, перш за все, ми захищаємо рідне Закарпаття. Саме слово «територіальна оборона» і це є комплекс заходів всіх державних інституцій на території Закарпаття для того, щоб ми вивчили, як правильно обороняти всі важливі об'єкти та комунікації. Тому я думаю, що поєднавши навчальні збори з вивченням своєї місцевості, які правильно захищати,
Я думаю, що навіть гідність у чоловіків та, ну, та жінок, які будуть присутні на зборах, і має піднятися самовпевненість і гідність своя особиста. А такі випадки, вони часті, про які ви зараз згадали? Я кажу про приклад діяльності. Все в нашому житті відбувається завдяки приклад комусь. І я точно знаю, наприклад, що якби я не бачив приклад свого батька, свого діда, можливо, я би не став би військовим. Але мені подобалось, перш за все, тримати нагороди діда, нагороди батька. Я пишався своїми батьками. Так само зараз пишається мною мій син та моя донька. Тому що я був на сході з 9 травня 2014 року і періодично нас залучають для виконання завдань. Не знаю, мої діти мною пишаються. Це, напевно, найголовніше? Так, найголовніше, щоб ми, дорослі, подавали приклад майбутньому поколінню. Нашій державі 27 років. Ми зараз, якщо порівнювати будівництво нашої держави з будинком, то ми закладаємо фундамент. І ця наша молодь, яку я бачив в зоні проведення АТО, це надзвичайно сильні вольові люди, які, повірте, дуже швидко почнуть будувати країну, тому що вони бачили те, що не бачили інше. І їхня цілеспрямованість в їхні молоді роки досягне піку їхніх 50-60 років. Тому я думаю, що ці хлопці точно будуть прикладом для всіх сімей України. Тому що основа держави – це є інститут сім'ї. Кожної сім'ї. Неважливо, чи на Закарпатті, чи на Луганщині. А що робити в випадках, коли старше покоління зупиняє молоде, рухатися вперед у цьому напрямку? Я, на жаль, хочу навести приклад Луганської області, коли люди старшого покоління закликали провести референдум. Я не знаю, наскільки вони вдало вибрали майбутнє для своїх дітей. І чи реально їхнє сьогодення є майбутнім. Але порівнюючи розмови дітей, які побували, зокрема, у нас на Рівненщині, я думаю, що на оздоровлення були діти в Закарпатті, не того діти чекали від того референдуму. Тому за умов розбудови нашої держави дуже важливо, щоб кожна сім'я розуміла значення, що вони маленький фундамент нашої великої держави. І без кожного маленького фундамента наш будинок просто рухне. Тому що фундамент є основа всього будинку. Наскільки важлива територіальна оборона у сучасних війнах? Як це зрозуміти, що це справді важливо? Це надзвичайно важливо. Ми маємо приклади інших європейських держав, де резервісти і територіальна оборона є в них запорука їхньої оборони. Але в нас є комплексний підхід. І ми йдемо в ногу з часом. І з кожним роком резервістів стає все більше і більше. Свідомих людей стає все більше і більше. Ми маємо розуміти, що кожен рік в зоні проведення антитерористичної операції, вже операції об'єднаних сил, загартовуються наші чоловіки. Як би там не було, це дійсно є загартування. Ти тоді формуєшся, коли тобі складно і незрозуміло, тоді ти зможеш народитися знову. От я думаю, що воно так і трапилось. І це є основним завданням цих зборів? Основним завданням цих зборів є залучення максимальної кількості як військовозобов'язаних, так і резервістів і бажаючих до проведення цих навчальних зборів. Основа навчальних зборів є надати ті знання, які збережуть в подальшому життя. Це, на мій погляд, це надважливо. Отримання цих знань. Ну і живе спілкування з тими людьми, які бачили війну, які там перебували на протязі року, які були позбавлені всього того доброго, що є в цивільному житті. І вони цим будуть ділитися. Ми в Хустці мали розмову з учасниками АТО, які будуть нам допомагати організовувати збори. І вони говорять, це дуже мало часу, треба місяць часу, потрібно більше навчити. Тобто ми хочемо дати зворотний зв'язок, але чекаємо на тих, кому це реально потрібно, хто свідомо відноситься до свого громадського обов'язку, громадянського. А чим саме будуть займатися резервісти на зборах та військовозобов'язаних? Перше будуть основа для мене, як для військового, це живе спілкування. Ми можемо дуже багато навчатися по інтернету, але коли ти наживо працюєш з людиною,
яка бачила це все і робила на війні, беремо приклад тактичної медицини. Все, ти цього ніколи не забудеш, коли ти практично відпрацював. Тобто основа цих навчальних зборів – це є практичне відпрацювання певних навичок. І ну, тактична медицина – це як приклад, а і будуть розглянути питання і охорони, і оборони, як містечок, порядок конвоювання, порядок зберігання, охорони зброї. Тяжко назвати, але питання спостереження. І дуже є багато цікавих питань, але всю програму не будемо розповідати, ну, щоб не розголошувати. А де саме будуть проходити збори? Збори будуть проходити в 5 районах. Я також не буду переховувати. Хочу сказати, що умови там досить пристойні. Є навіть колишні бази відпочинку, як в Хустському районі. Це кімнати по 4 чоловіки. Це, ну, моя мрія, щоб це був полігон, щоб це була палатка, щоб йшов дощ. Тому що, от я на своєму прикладі скажу, були такі чоловіки, які от, бачивши дощ на сході, вже ну, не боялись дощу, а чоловік не має цього боятися. Дощ, ну, кліматичні умови будуть завжди такі, не такі, як тобі потрібні, не такі, які ти хочеш. Тобі хочеться завжди сонця, але воно не завжди так. І чим будуть складніші погодні кліматичні умови, тим більше шансів є в людини пройти вишкіл, щоб потім на погоду не зневажати. Але все-таки умови будуть максимально наближені до реальності, чи все-таки ні? Ні, ну, звичайно, навчальні збори проходять не на полігоні. А от я сказав, там, в більшості випадків це бази відпочинку. Але поруч з ними облаштовані навчальні місця, і відповідно, це не приміщення. Це однозначно відкрита місцевість. А чим будуть забезпечені резервісти і військовозбоязні? Ну, відповідно, потреб і резервістів, що потреба, що умови викладені у всіх брошурках, всіх методичках, це можна підійти в військовий комісаріат, ознайомитись, вивчити, записатись. Хочу зазначити, що всі наші військові комісаріати, військовослужбовці, які проходять службу в них, також проходили, скажімо так, загартування в зоні бойових дій. Я скажу, що на теперішній час знайти в військовому комісаріаті людину, яка б не проходила військову службу, майже нереально. Тобто, той міф, що в військовому комісаріаті працюють ті, хто там ніколи нічого не бачив, його вже такого вже немає. Зараз всі працівники, військовослужбовці в військових комісаріатах – це учасники бойових дій, які, власне, особистим прикладом показували на Сході і зараз тут, що це важливо. А хто буде обов'язково залучатися до підрозділів територіальної оборони? Ну, обов'язково це є люди, які проходили строкову військову службу, і хлопці, які були учасниками бойових дій на Сході. Це є дві категорії, ну, з тих, кого будуть брати приклад. Тому що дуже важливо, і хлопці це розуміють. Хлопці самі приходили і записувалися на ці збори, щоб поділитися досвідом. Вони знають, завдяки чому він зберіг життя і хоче ці знання передати. От передача цих знань – це є основа зборів. А невже є певний страх у людей навіть прийняти участь, взяти участь у зборах? Знаєте, я хочу зараз розбити міф щодо того, що люди, які прийдуть на збори, будуть направлені в зону проведення операції об'єднаних сил. Це неправда. Це є міф, який, я не знаю чому, його постійно нав'язують. Але я вам хочу сказати, що міф можна нав'язати тому суспільству, яке боїться. Те суспільство, яке любить, воно розіб'є ці міфи. Дуже важливо, щоб ми розуміли, що в нашому житті все відбувається або за наявності любові, або за її відсутності. Коли ти любиш, тобі нічого не страшно. Ти не почуєш свої кулі, ти нічого не будеш боятися. Тому що ти любиш. Я вам наведу приклад любові. Перше кохання. Я прошу, щоб його всі згадали, зрозуміло, в когось посмішка, в когось здивування. Хтось не може пригадати, але я хочу звернути увагу до того почуття любові. Так от, моя мрія як військового, щоб всі так любили землю. І другий приклад, вже мій власний, особистий. У моєї мами є 3 сини, і ми всі троє були в зоні проведення бойових дій. Я не можу сказати, що мене мама не любить, але я хочу зазначити, що вона розуміє, що таке ціна землі, як важливо її не втрачати. Знаєте, слово «мир» – всього 3 букви. А скільки всього потрібно зробити? Перш за все,
це потрібно в сім'ї з любов'ю віднестися до вибору свого чоловіка, брата, сина, що він вирішив стати захисником. Тільки коли завдяки любові, яку він буде відчувати, він забуде перемогу і повернеться додому живим. Повірте, коли в сім'ї порядок, коли тебе в сім'ї чекають, люблять, то навіть і реабілітація проходить не так, як все описано. Коли людину люблять, все набагато скоріше відбувається в позитиві. Так от, я прошу вас, жінки Закарпаття, з любов'ю віднестися до вибору ваших чоловіків, прийти і відвідати збори. І також я знаю, що дуже багато жінок звертались в військові комісаріати, щоб також прийти на ці збори. Я скажу, що жінка, яка була в АТО, завдяки цим жінкам, ну, чоловікам не було так страшно. Ну, як зі мною поруч жінка, я вже маю виглядати сміливіше. Ну, а чоловікам, які були вдома в той час, коли жінка була на сході, я думаю, буде ще більш соромно. Тому що жінка може, а він, якби, ну, не стільки сміливий, як вона. Це був такий заклик до закарпатців? Заклик до кожної сім'ї закарпатців, тому що кожна сім'я – це і мама, і сестра, і, ну, і навіть бабуся. Тобто, можливо, і заклик, можливо, і запрошення. От коли тисячі голосів тобі говорять, що не варто, не думай, не треба, тому що у кожного своя позиція, у кожного своя думка, як все-таки наважитися, як не боятися? Чи можете дати пораду? Ви були в зоні АТО, ви бачили? Моя порада єдина. Ми маємо розуміти, що ми хочемо жити в державі. Наша держава настільки унікальна, ну, не знаю, у нас навіть земля, в якій можуть народитися діти. Так шуткувала моя бабуся. Корисні копалини, унікальні. Стільки сусідів у нас. За всі роки історії наші сусіди постійно мають якісь претензії до нас. Я думаю, що і в кожного біля будинку не досить. Є добрі сусіди, є різні. Але кожен чоловік має розуміти, що без сусідами не було проблем, то я в себе вдома маю навести порядок. Я вдома маю знати, як зробити так, щоб через 4 години, як в Швейцарії, з будь-якого боку буде агресія, і вся країна буде готова. От моя мрія в тому і заключається, щоб у нас також була певна кількість чоловіків, які, незважаючи ні на що, ні на час, ні на погодні умови, а через 4 години будуть стояти з того боку кордону, де буде загроза. І коли будуть дивитися на наших чоловіків, на нашу армію, щоб їй відразу було страшно. Що от є такі в Україні свідомі люди, які будуть її захищати, як захищали і до нас. Для прикладу, за часів Запорозької Січі кожен третій воїн в Європі був козак. Дух у нас є. 14-15 рік все показав. Наша воля, наша незламність, ну не знаю, мабуть, багато хто вже свої зуби скришив на нас. Але для того, щоб ми мали розвиток, щоб наша держава була центром Європейського Союзу. Ми є центром Європи, але чомусь намагаємось тільки вступити в Євросоюз. А ми є центром Європи. Я думаю, що завдяки сумлінню чоловіків та любові жінок ми зможемо бути і центром Євросоюзу. Хочу запросити всіх для участі в проведенні навчальних зборів, оскільки саме під час навчальних зборів ви знаєте дуже багатьох людей. Ви побачите своє Закарпаття з іншої сторони. Ви знаєте багато цікавого щодо охорони та оборони свого рідного краю. І повірте, від вашого вибору залежить дуже багато. А від вашого прикладу також залежить дуже багато. Ви знаєте, як буде приємно подивитися людям зі Сходу на те, як проходять навчальні збори на Закарпатті. Повірте, не можна порівнювати одну область з іншою. Але ми всі розуміємо, зі скількома країнами ви межуєте і скільки вам нав'язують цього. Тому я дякую за ваше сумління, яке є на теперішній час. І хочу, щоб воно стало прикладом для всієї держави, щоб саме все відбулося, як в гімні. У нас в гімні є місце тільки для Закарпаття. І звучить воно так. Із Закарпаття відіб'ється, згомонить степами. України слава стане поміж народами.
Задумайтесь над цим, шановні закарпатці, від вашого прикладу залежить все. Дякую. Дякую, що цей час провели разом із нами, і до зустрічі. Дякую.